Росії знадобляться десятиліття для відновлення свого військового потенціалу, а спротив України дає Заходу час для глобального переосмислення всієї системи стримування і протидії автократичним режимам. Таку думку висловив секретар РНБО Олексій Данілов. Спротив, зокрема, триває у Бахмуті. Про ситуацію там, а ще як Путін готує оборону Москви та що анонсували сили Півдня на Херсонському напрямку. Хроніка 383-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки. Бахмут. Ситуація довкола міста залишається складною. Штурмові загони вагнерівців наступають із кількох напрямків, намагаючись прорвати оборону наших військ і просунутися до центральних районів міста. Про це повідомляє інформаційний центр Міністерства оборони України з посиланням на командувача сухопутних військ генерала Сирського. Наші оборонці в жорстоких боях вогнем артилерії та танків відбивають супротивника і тим самим дають час на підготовку резервів, каже командувач. Тут розмістилися сьогодні, ми їх знайшли. Але вони не встигнули її розкрити. І тому ми дроном зависли на них, трохи завчасно це все зробили і було пряме попадання. Я вам ще раз хочу сказати велику вдячність. І ви робите велику справу, тому що ви даєте час на підготовку резервів. Треба їх бити. І якщо не просто бити, а пінка під зад і за кордони. Я вам хочу побажати, щоб ви виконували свої завдання і повертались до своїх підрозділів. Росія завдала ракетного удару по Сумщині. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені. Поцілили по будівлі аграрного ліцею в Знобновгородському. Ці світлини оприлюднило оперативне командування «Північ». На Миколаївщині росіяни вбили двох цивільних – чоловіка і жінку – і поранили семирічну дитину. Це сталося в Куцурубській громаді. Ще двоє дорослих травмовані. Окупанти двома ракетними ударами обстріляли школу в Авдіївці. Загинула місцева мешканка. Під вогнем і Луганщина. Про відбиті атаки ворога на цьому напрямку розповів Сергій Гайдай. Було декілька наступів на Креміну таких максимально важких. І я можу сказати, що якби важко не давалась оборона, але наші захисники А втримали позиції, Б це знищили за добу роту цілу окупантів. Репетиція перед великою акцією. Так в оперативному командуванні «Південь» назвали дії українських партизанів. Учасники партизанського руху «Атеш» напередодні підірвали залізничне полотно між населеними пунктами Абрикосівка та Раденськ на окупованій Херсонщині. Цією залізницею окупанти постачали зброю та боєприпаси на захоплені території. А ще військові розповіли, як у Криму окупанти готуються до майбутньої бавовни. Окупаційна влада і на тимчасово окупованій території Кримського півострова також вдалася до роздачі посібників про те, як поводитись під час повітряної тривоги, артилерійських і інших видів обстрілу, як поводитись з предметами підвищеної небезпеки, тобто вибуховими предметами, усвідомлюючи, що все це може бути потрібно, а вони мають отримати таке добру міну при поганій грі. На тлі анонсування великої акції на окупованій частині Херсонщини чільник військової адміністрації області повідомив, для мешканців регіону змінюється час комендантської години. Причина – можливе перебування ворожих ДРГ у Херсоні. З метою недопущення жертв серед цивільного населення при проведенні контрдиверсійних заходів, від сьогодні в області діятиме нова комендантська година. Звертаю увагу, з 13 по 17 березня включно комендантська година триватиме з 17:00 до 6:30. Тим часом на Росії знову намагаються втюхати чергову казочку побрехеньку своєму населенню. На продовження історії про українську ДРГ на Брянщині пропагандисти розповіли, що українські терористи начебто поцупили в розстріляного жителя російського прикордоння паспорт і банківські картки. Місцева поліція підозрює, нібито це російський добровольчий корпус забрав ці речі для підготовки нових диверсій.
про візитівку Яроша ані пари з вуст. Ну що ж, друзі, буде свершилось. І якщо на Брянщині вже оцінили дії російського добровольчого корпусу, то десь ближче до Москви активно готуються захищати небо над Кремлем. Видання «Інсайдер» пише, одразу в кількох районах Москви від початку року почали активно рубати ліс для того, щоб поставити ППО. Протиповітряна оборона – це кілька зенітно-ракетних комплексів С-400, які зафіксували розслідувачі з дрона. Також видання зазначає, засоби ППО ставлять і неподалік багатоповерхівок. За даними «Інсайдера», загалом йдеться про розташування десятка майданчиків з ППО на 55 гектарах. На скількох гектарах української землі лежать мертві російські окупанти – запитання з зірочкою. Але в Генштабі, напевне, підрахували інше. Лише за минулу добу в Росії поменшало на 710 осіб живої сили. Наші захисники ліквідували ще 8 танків, 5 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 1 безпілотник, 6 одиниць автотехніки та 9 одиниць спецтехніки ворога. Пішов, медленно. Росіяни прийшли на нашу територію знищувати українців і нашу державу. Тому військові Збройних сил холоднокровно ліквідовують окупантів. Відео успішної атаки 4 українських піхотинців та екіпажу БМП на російській позиції на Донеччині оприлюднив журналіст Юрій Бутусов. Красава, давай ще, давай! Як повідомив журналіст, після цього бою всі росіяни в лісосмузі знищені або взяті в полон. Ганна Рибалка, 5 канал.